Шановні українці, вже місяць Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Росіяни думали захопити Україну за кілька днів. З посмішками на обличчях малювали стрілочки. Зараз посмішки вже зникли. Український народ вистояв. Українська армія зірвала бліцкриг. Вони думали, що санкції, якщо і встигнуть вести, то будуть символічними. Натомість нам вдалося організувати руйнівний економічний удар. За місяць міжнародне співтовариство загалом запровадило більше 4 тисяч санкцій. Російська економіка йде на дно. Робота, щоденна робота президента Зеленського і всієї дипломатії української дозволила консолідувати глобальну антивоєнну коаліцію. Не покладаючи рук, ми працюємо над новими санкціями, новими постачанням зброї, над залученням масштабної гуманітарної та фінансової підтримки. Ми дбаємо про громадян, які були вимушені тимчасово до нашої перемоги виїхати за кордон. Цей місяць приніс велике горе, але також нову надію. Членство України в Європейському Союзі пройшло з розряду далекої мрії в реальну осяжну перспективу. Завдяки роботі президента, завдяки зусиллям українського народу за стримування загарбників, ми відкрили двері для повноцінного вступу України в ЄС. І я переконаний, що нам це вдасться. Український народ – це народ переможців. В Україні сьогодні народжується нова надія для нового, вільного та справедливого світу. Наша держава за цей місяць здобула шалений авторитет на міжнародній арені. На сам кінець я хочу висловити вдячність українцям за кордоном, які конкретними діями допомагали та допомагають Україні боротися, тиснути на свої уряди, збирають допомогу, доносять правду про війну. Я знаю, що українці увійдуть в історію не лише як народ, який боровся, але який також переміг. Слава Україні!